Доброго дня! В ефірі спеціальний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Середньої важкості стабільний стан 29-річної хмельничанки, у якої вчора ввечері 27 березня підтвердили лабораторно в Києві коронавірус COVID-19. Про це Суспільному сказала головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Ми сподіваємося, що повинно бути нормально. Хочеться в це вірити, тому що, в принципі, я хочу сказати, що вона взагалі, коли навіть поступала, то вона була така, яка не потребує госпіталізації. Вона ще могла лікуватися вдома. Але ми її взяли, зразу ж бокси, обстеження зразу і призначили. І чекали, але не думали, що буде, тому що вона не важка, без пневмонії. А вийшло ті, що ми підозрювали більше, в них від'ємно. Нагадаю, за останніми даними Хмельницької міської ради, в обласному центрі підозр на COVID-19 немає. Підтверджений діагноз один. Під'їзд, де мешкає пацієнтка, додатково оброблено дезінфекційними засобами. Контакти встановлюються. В інфекційній лікарні, каже начальник Хмельницького управління здоров'я Борис Ткач, на ранок 56 хворих, серед яких 14 дітей. Серед пацієнтів хворі на кишкові інфекції, лептоспіроз, гепатити, ангіна, грип, ГРВІ, один COVID-19. 13 хворих з пневмоніями. Хмельничанка, у котрої підтвердили COVID-19, подорожувала країнами Європи у період запровадженого карантину, каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Припускає, це і стало причиною інфікування. Ця дівчина, яка 15-16 березня, тобто вже в момент, коли були запроваджені карантинні заходи, прибувала, поїхала в туристичну подорож до Австрії та Угорщини. Саме ми всі вважаємо, що це і було джерелом для того, щоб вона заразилася, щоб вона захворіла на цю хворобу. Були встановлені всі її контакти. На сьогоднішній день відомо, що вона, і по прізвищах ці люди відомі, що 11 осіб контактували з нею під час подорожі саме цієї туристичної. Встановлені особи, які приїжджали з нею разом в поїзді. Встановлені особи, з якими вона контактувала на своєму підприємстві, де вона працює, а це одне з, скажімо так, виробничих підприємств. На щастя, таких осіб не так вже багато, і ці контакти зараз відпрацьовуються. Вона контактувала також з батьками. На щастя, її батько, з однієї сторони, на щастя, тому що він мав обмежену кількість контактів за місцем своєї роботи. Зараз він проживає, є в ізоляції в одному з сіл Хмельницької області. У Хмельницькому встановлюють осіб, котрі контактували з хворою на COVID-19, який лабораторно підтвердили вчора ввечері 27 березня. Про це Суспільному розповів головний державний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Загалом ми визначили 11 контактних, це безпосередньо ті люди, які їздили з нею в поїздку в Австрію і в Угорщину, тому що це завезений випадок після повернення із-за кордону. Також ми визначили контактних тих лікарів, це близько десятка осіб, які обслуговували, лікували і прибирали приміщення, де знаходиться хвора. А також близький контакт – це батько та мама. Зараз по цим контактним проводиться робота, встановлюється за ними медико-санітарне спостереження. За його словами, усім особам, котрі контактували з жінкою, проведуть лабораторне дослідження. Будемо досліджувати лабораторно контактних, це близький контакт батька і маму, проведемо дослідження на ПЦР. Також проведемо дослідження амплифікатором декількох працівників Хмельницької інфекційної лікарні, які були безпосередньо в контакті з цією хворою. Олег Балашов додає, наразі в області проводять ряд заходів щодо запобігання розповсюдження COVID-19. Навколо села, де живе батько та родичі пацієнтки, які могли контактувати з жінкою, встановлять спеціальні пости на час перевірки, яку завершать до кінця дня 28 березня. Вчора ми обробили під'їзд по місцю проживання цієї хворої. Сьогодні ми обробляємо місце проживання контактного, це її батька в селі Волочиського району. Також проводиться профілактична робота з мешканцями села Волочиського району. В селі зараз буде проводитися медико-санітарне спостереження, там близько 600 осіб. Ми з кожним із них, медичні працівники, проведуть профілактичну бесіду. І з метою, якщо у когось погіршиться стан, то вони будуть звертатися безпосередньо до сімейного лікаря, до фельдшера і інформувати про цей свій стан.
Діагноз COVID-19, який підтвердили хмельничанці у столичній референс-лабораторії, показав шестиканальний амплифікатор, котрий 23 березня придбали для Хмельницького обласного лабораторного центру. Незабаром за допомогою цього пристрою у Хмельницькому зможуть автономно діагностувати хворобу COVID-19. Про це розповів Суспільному головний державний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Каже, таких апаратів в Україні всього 5. На сьогоднішній день проводиться ще верифікація наших результатів і результатів референс-лабораторії міста Києва. Там є просто така процедура, що перших 10 негативних відповідей ми повинні верифікувати і перших 5 позитивних необхідно верифікувати. Залишилось ще трошки. Але амплифікатор працює і зараз там навчені 3 бригади, ми працюємо цілодобово. Нам ще залишилось декілька днів цієї роботи і в подальшому ми зможемо абсолютно автономно працювати, встановлюючи діагноз, який будуть визнаватися по всьому світу. Олег Балашов додає, у Хмельницькому діагноз COVID-19 на новому обладнанні встановили вчора вранці 27 березня. Але згідно протоколу чекали результати зі столичної референс-лабораторії, які надійшли ввечері. Хвора поступила з підозрою на коронавірус. Там є відповідні алгоритми, передбачені наказом 663. І у відповідності до цього в неї був відібраний біоматеріал. І цей біоматеріал ми дослідили. І вчора зранку ми вже знали, що в неї є COVID-19. Але ми паралельно направили пробу до референс-лабораторії і чекали підтвердження нашого результату. Тестувати усіх хворих з діагнозом пневмонія на COVID-19 потреби нема, каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Смертність від пневмонії була і минулого року, і за рік до того. Тому це абсолютно неправда, що всі, хто хворі на пневмонію, хворі на COVID-19. Потреба, якщо ця особа, наприклад, не контактувала ні з ким, якщо вона не приїхала за кордону, то перевіряти її саме на цей вірус не має жодної потреби. Нагадаю, станом на 8 ранку в Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває 13 хворих з діагнозом пневмонія. У Хмельницькому працівники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області продовжують дезінфікувати вулиці міста. Про це розповів начальник першої державної пожежно-рятувальної частини обласного центру Михайло Пастух. За його словами, вчора ввечері спецрозчином обробили вулицю Проскурівську, яка є найбільш пішохідною у Хмельницькому. Зараз на відео ви бачите, як це відбувалося. Було залучено 2 пожежних автоцистерни і особовий склад в кількості 8 чоловік. Дезінфекція проводили за допомогою ручних стволів протек, які були спеціально закріплені на пожежних автомобілях, розпиленим струменем з метою охоплення найбільш максимальної площі поверхень вулиць. 92 нових випадки коронавірус COVID-19 зафіксували в Україні. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я на ранок суботи. Нині маємо 311 хворих на коронавірус. Наразі в Україні на цю годину офіційно не зареєстровано випадків COVID-19 лише у Кіровоградській області. З початку спалаху в Україні від коронавірусу померло 8 пацієнтів. 5 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в їх організмі. Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше як 1,5 метри. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищеній температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо недавно були у країні, де поширюється коронавірус, викликати швидку. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось.